Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Продовжимо боронити Україну на всіх фронтах. Про актуальні події на цю годину – далі у випуску. Ще одна ніч з тривогами та ворожими атаками. Під вогонь окупантів знову потрапили три райони Дніпропетровщини – Нікопольський, Дніпровський та Криворізький. По житлових кварталах та цивільній інфраструктурі били з градів, важкою артилерією і ракетами. У Нікополі через обстріли понівечені майже два десятки об'єктів. Серед них – автовокзал, магазини, дитяча бібліотека, кафе, нежитлові споруди. Виведені з ладу також дві лінії електропередач. Одну електрики вже відновили, іншу лагодять. Без світла наразі до пів тисячі родин. У Червоногригорівській громаді росіяни поцілили по житловому масиву. У селі Кам'янське поранена 50-річна жінка. Вона лікується вдома. Один будинок знищений, з десяток пошкоджені. Зачепило електромережу та газогін. Також по Криворізькому та Дніпровському районах були нанесені ракетні удари. Обставини зараз уточнюються. І наостанок про якість російської зброї. Під час одного з обстрілів Нікопольського району боєприпас влучив в пожежну частину, пробив дах, насмітив, вилетів на вулицю та так і не розірвався. Боєприпас знешкодили та пустили на сміття. Країна – руйнівниця та вбивця. Росія знищує родючі українські чорноземи. Спочатку повномасштабного вторгнення РФ в Україну постраждала вже третина українських земель, зазначають в українській природоохоронній групі. За розрахунками фахівців, там вже наявні або є ризик системного порушення поверхневого шару ґрунтів, або ж забруднення мінами, нафтопродуктами, нерозірваними боєприпасами. На природне відновлення земель знадобляться сотні років, зазначають експерти. У середньому в кожних 100 гектарах землі вже зараз є більш як 50 тонн металів і хімічних сполук. Ми обов'язково все відновимо, але ворогу не пробачимо та змусимо заплатити за скоєні злочини. За два десятки вулиць у 14 країнах названо на честь України. Зокрема, нові назви на знак солідарності з Україною у її боротьбі з агресором отримали вулиці в Чехії, Польщі, Прибалтиці, Норвегії, Канаді, Швеції, Франції, Сполучених Штатах Америки. У 6 з цих країн українські назви отримали вулиці та площі, на яких знаходяться дипломатичні установи Росії. Днями на мапі світу додалися ще дві українські назви. Київський бульвар з'явився у Люксембурзі, а в американському Нью-Йорку перехрестя Брайтон-Біч та Коні-Айленд у Брукліні перейменували на український шлях. Україна об'єднує навколо себе весь світ, і ми вдячні йому за потужну підтримку. Гуманітарні речі, юридична та психологічна підтримка, ліки та запис до медиків. А ще тут здійснюються дитячі мрії, допомагають тваринам та розуміють потреби. Все це доступно переселенцям у резиденції «Літл Маріуполь», що у Дніпрі. Про вільний простір, який облаштували самі маріупольці, далі в сюжеті. «Літл Маріуполь» з того часу, як запрацював у Дніпрі, встиг полюбитися і переселенцям, і дніпрянам. Тут, на порозі закладу, зустрічає пані Олена. Пропонує відвідувачам каву та смаколики. Вона разом з чоловіком приїхала до Дніпра з Маріуполя, бо в рідному місті війна забрала в родини все. Тут вони починають життя наново та допомагають таким, як і вони. «У нас є така функція «Підвічна кава». Кожна людина, яка бажає, може залишити кошти на будь-який десерт, морозиво чи каву. І ми потім можемо зробити цю каву, наприклад, тим же нашим переселенцям, либо військовозобов'язаним. У приміщення також є простір, де переселенці та військові можуть звернутися за будь-якою допомогою. Ідея створення такого хабу належить переселенцю з Маріуполя Кирилу Долімбаєву. Він у березні приїхав до Дніпра і допомагає тим, хто цього потребує. Заклад відкрив власним коштом. Сюди приходять, зрозуміло, дуже часто переселенці. Ми спочатку з ними спілкуємося там за фляжанку кави, і щоб зрозуміти, яка проблематика в нього є, щоб ми змогли його якось перенаправити або сегментувати там до психолога, до юриста, або там в бібліотеку, або там буде достатньо тільки кави. Всі у лапках послуги надаються безкоштовно. Зараз ми маємо тут україномовну громадську безкоштовну бібліотеку. Будь-яка людина тут може брати книжки. Переселенців, військових, а якщо треба, і для місцевих, тут двічі на тиждень консультують юристи. Допомога надається безкоштовно. Основні питання – це постановка на облік ВПО, це компенсація шкоди, яку вони зазнали від російської агресії стосовно їхнього житла.
Це пенсійні вопроси, це вопроси трудових відносин. По понеділках працює і психологиня. Пані Аліса зазначає, хтось приходить, аби просто поговорити, а хтось за порадою, як подолати стрес та заспокоїтися. У її психологічній аптечці це ж ті самі дихальні вправи, заспокійливі. Є елементарна дихальна вправа, яка називається квадратне дихання. Її також багато всі знають. Це елементарні ось такі масажні рухи. І все. От просто це можна робити де завгодно, на роботі, в транспорті. Ми масуємо собі просто долоні, тим самим м'язові ці зажими, вони сходять. Обнімашки. Це дуже гарне, взагалі заспокійливе. Усі, хто приходить у Лідл Маріуполь, можуть звернутися і до вузькопрофільних лікарів. Це підтримка породілля та немовлят. Ми надаємо продукти, памперси, від дитячі візочки. Ми вже домовились з низкою стоматологією Дніпрі, які надають послуги дорослим переселенцям та військовослужбовцям повністю безкоштовно. Допомагає тут і дітям-переселенцям втілювати мрії. Малеча отримує корисні подарунки. Також у Літл Маріуполь проводять різні розважальні заходи. Кіновечори, лекції, розмовні клуби. Культурні та освітні заходи. В більшості вони є повністю українськими. Ну, то от у нас йде мовний клуб. Після мовного клубу йде лекції фахового історика з Дніпра, авторська поезія, авторські пісні, вокал. Ну, і то є саме популяризація української культури. Є клуб розвитку для діточок «Інтелект», для переселенців та дніпрян. Двері резиденції відчинені для всіх із понеділка по суботу. У Літл Маріуполь можна відчути серце сталевого міста. Вікторія Вахрушина, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Каремати, комплекти захисту для колін і ліктів, білизна, рушники, засоби гігієни. Дніпровська міськрада передала військовим черговий гуманітарний вантаж. Загалом 40 тисяч одиниць необхідних речей. Це закриє потреби наших захисників на рік наперед. Гуманітарку отримують дві військові частини та обласний терцентр комплектування та соціальної підтримки. Військові вдячні містянам та владі за допомогу. Кажуть, така небайдужість до потреб української армії їх надихає. Виконуючи якісь бойові завдання, військовослужбовці взяв з собою той же килим спальний польовий, ізоляційний, вийшов в поле, в окоп, в тил ворогу. Йому треба відпочити. Він розложився, ліг. Також, якщо він снайпер чи розвідник, для того, щоб можна було утримати якусь позицію, він також ліг на цей килим і вже влагу не тяне, він не мерзне. Все добре. Зараз іде війна, дуже багато виробників, дуже багато складів зруйновані. І, звісно, не завжди ми можемо забезпечити своїх військовослужбовців тими необхідними речами, які є. Тому, власне кажучи, і така допомога, вона закриває дуже багато питань, які не в змозі закрити постачальники. Це дуже важливо, коли армія, власне, відчуває цю підтримку народну, вона, власне, відчуває підтримку містян. І ці підрозділи, які отримують, вони дуже вдячні не тільки містянам, а власне міській раді. Зараз комплектування відбувається набагато краще. І мова йде про те, щоб заповнювати ті речі, яких не вистачає. Їх трохи менше або передбачається наповнення особовим складом, який буде потребувати саме ці речі. Не здає позиції і коронавірус. Тому вже майже 400 дніпрян зробили щеплення від коронавірусу другою бустерною дозою. Вакцинальна кампанія стартувала на початку серпня. Але такий захист потрібен не усім містянам, кажуть фахівці. Друге щеплення бустером – лише людям із супутніми захворюваннями, які можуть ускладнити перебіг коронавірусної інфекції. Між першою бустерною дозою та другою має пройти понад 270 днів. Наразі в центрах вакцинації Дніпра три види вакцини – CoronaVac, Janssen та Pfizer. Друга бустерна доза тільки за показаннями, за медичними показаннями. Це люди похилого віку старше 60 років, люди з імунодефіцитами різними та люди, які супроводжують людей похилого віку, соціальні працівники. Їм показана друга бустерна доза.
Зазначимо, дві протиковідні вакцини, якими щеплять в Україні, змінять свої назви. Дженсен буде J-CoV-Den, а Moderna – Spikevax. Перейменування відбулось через зміни в реєстрі виробника, повідомляють у МОЗ. І зауважують, на якість, склад препаратів чи їхню дієвість це не вплине. Це суто юридична формальність. У відомстві наголосили, якщо ваш ковід-сертифікат був згенерований до цієї зміни назв, то все одно він дійсний. Здійснювати повторну генерацію документу чи перевипускати його PDF-версію не потрібно. Україна – сильна країна з незламним народом, яким пишається весь світ. Продовжуємо робити все для нашої перемоги. Нас не зламати, бо ми величний народ величної країни. Стоїмо пліч-опліч до кінця.